На Краківській сталася історія, коли приїхав мандрівний цирк у Львів, і хлопчина закохався в акробатку цього цирку. Дуже привабливо. Ходив на всі її вистави, потім дізнався, де вона живе, зняв квартиру через вулицю. Ой, ну, маньяк, значить. На Краківській, що? Маньяк трохи. Ну, він там і кожного вечора там посилав знаки любові через вікно, а тоді вже як закінчувалися ці гастролі, він прийшов до директора цирку, каже, я люблю... А, це дочка була директора цирку. Ага, Боже. Він каже, я люблю вашу доньку, хочу йти до вас в трупу, навчитись теж із вами виступати і подорожувати. Він сказав, ти що, дурачок, іди додому. І він пішов от після останньої вистави, помахав її через вікно в останній, застрелився в неї на очах, вона там служниця і побігла в той будинок навпроти, але вже було пізно. Знайшли його записку, яка була подерта на купу шматочків, і комісар поліції потім цілу ніч ті шматочки склеював. І там була записка «Я кохаю Медею», Медею її звали, ну псевдонім, мабуть, та, і не можу жити без неї.